9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного ворожого обстрілу на сході країни протягом минулої доби. Однак уже сьогодні бойовики порушили перемир'я. З гранатометів та кулеметів били по українських позиціях в районі Пісків під Донецьком. Минулося без втрат. Попри суттєве зменшення ворожих атак, наші військові не втрачають пильності і використовують час для посилення оборони. Докладніше про ситуацію на передовій. Ігор Левинок. Танчики, мабуть, під'їхали, тому що гул стояв днів два. Видно, позиції якісь вибирають, розміщають їх там. Позиції українського війська під Горлівкою. Армійці кажуть, ворог на цій ділянці фронту пожвавився, підтягує техніку. В ефірі на тому боці тільки й чути, що українські збройні сили готуються до наступу. Інформаційна вже війна ведеться в їх зарані, щоб ми були, якщо вдруг вони почнуть, щоб ми вже були винуваті. Я думаю, якщо б ми почали наступати, ніхто б про це не знав би. Військові кажуть, засвітла тут переважно тихо. Неподалік КПВВ «Майорськ». Бойовики не стріляють, адже перед святами до 10 тисяч осіб з окупованої території їдуть в мирну Україну за покупками. Але з вечора ситуація змінюється. А вночі починається друге життя, і вони раза три за неділю, буває, нормально криють нас. Про щільність ворожого вогню свідчать ось ці дерева, немов скошені. Щойно закривається КПВВ, бойовики починають гатити з кулеметів відразу з декількох точок. Під звуки кулеметних черг працюють снайпери. Приїжджають групи снайперів, там по 20 чоловік із Росії. Ну, вони, видно, парами ж як ходять, чи навчаються, чи як полігон у них для них тут з живими мішенями. Бо бували, що в нас пару чоловік попадали. Тож спокою нема. Стрілецька зброя, гранатомети, бувають і мінометні атаки. Активізувалася ворожа розвідка. Групи супротивника почали нахабніти і підкрадатися до українських позицій. Та хлопці кажуть, востаннє така спроба для супротивника закінчилася печально. Вони підлазили сюди по 5 чоловік в цю посадку ближче до нас. Ну, після того, як ми дали гідну відповідь, то вже так близько не підходять. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Конфлікт між Росією і Україною може знову загостритися. Про це заявив генсек ОБСЄ Томас Ремінгер в інтерв'ю німецькому виданню «Neue Osnabrücker Zeitung». За його словами, з окремих осередків вогню може розгорітися потужна пожежа. Зокрема, серед імовірних місць ескалації конфлікту він вказав анексований Крим і лінію розмежування на Сході. А також згадав псевдовибори на окупованих територіях як один із приводів для загострення ситуації. Також Ремінгер додав, що бажає примирення та відновлення взаємодовіри між Києвом та Москвою. На Полтавщині перекинулася маршрутка. Водій мікроавтобуса «Мерседес» не впорався з кермуванням і вилетів у кювет. Це сталося на трасі Суми-Ромни-Пирятин. Троє з поміж 15 пасажирів отримали незначні тілесні ушкодження. Одну людину доправили до лікарні. Міжрегіональну банду наркодилерів викрила поліція Миколаївщини. Троє молодиків продавали кристалічний метадон, опій та димедрол по всій Україні. Оплату отримували на банківський рахунок підставної особи, а товар залишали у заздалегідь обумовлених місцях. Від слідства дилери тікали з області в область, а затримали їх на Миколаївщині. Після обшуків правоохоронці вилучили наркотичних речовин на понад мільйон гривень. Штучна чи жива, зрубана чи в горщику, українці активно купують новорічні ялинки. Адже до Нового року лишилося трохи більше тижня. Яке деревце краще придбати до свята та які розцінки в регіонах досліджували наші кореспонденти? Цей засніжений молодий ліс – ніщо інше, як плантація новорічних ялинок. Їх лісники спеціально вирощують подалі від людського ока. Але з початком зимових свят насадження доводиться охороняти цілодобово. Кажуть, охочих зрубати свіжу сосну немало. Якщо б ми не охороняли, то це була б для людей би якоюсь, можна сказати, лакомим кусочком. Сюди їздилися. А так, як знаєш, що ведеться охорона, ведеться рейдування. Віктор з дружиною хоч і живуть недалеко від лісу, вирішили придбати новорічну красуню в цивілізований спосіб. Чоловік жартує, раніше грішив браконьєрством, але зараз ні. Та, ну, з моїм здоров'ям уже ні, хлопці, то
Та у дитинства було, а зараз ні. Прийшов, купив та пішов, віддихаю. Все. На офіційній точці продажу лісгоспу ялини можна купити як в роздріб, так і оптом. На цей рік лісівники вже заготували 20 тисяч дерев. Сюди, дивіться, якщо ви будете вибирати сосенку таку, як я вам зараз показую, вона буде стоїти 102 гривні. Кожне продане дерево обов'язково маркують стрічкою зі штрих-кодом. Під час свят на ялинкових браконьєрів полюють не тільки лісівники, а й поліція та екологи. Покупця таке маркування убезпечить від спілкування із правоохоронцями. Купляєте ялинку і вона не має такого чіпу, то ви розумієте, що ця ялинка незаконно зрубана. От, а можливо, навіть завезена з Чорнобильської зони. А це вже ялинкові плантації на Рівненщині. Сюди приїздять покупці з усієї країни. В цьому році так, були із Херсонської, із Хмельницької, Чернігівська. Є, звичайно, що постійні клієнти і Київ нас бере, постійно звертається. І інші області цінують за те, що дуже має форму специфічну і росте в екологічно чистих умовах. Дедалі популярнішими у покупців стають ялини у горщиках. Коштує така від 120 гривень. Весною її можна пересадити у відкритий ґрунт. І дерево продовжить свій ріст, вже буде радувати вас або біля будинку, або в парку, або в сквері чи в іншому місці. Цьогоріч на Рівненщині запровадили експеримент. У лісництвах пропонують куплені у них ялини в горщиках після свят повертати. Тоді, кажуть, 75% вартості відшкодують. Андрій за такою ялиною приїхав з Івано-Франківська. Суперський варіант, ще прекрасно. Може, двори будуть зеленими. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Незвичну кав'ярню відкрили в середмісті Івано-Франківська. У закладі взагалі немає цін, а його гості розраховуються за замовлення на власний розсуд. Звідки така ідея і наскільки сумлінні відвідувачі, розкажуть наші кореспонденти. На перший погляд, це типова кав'ярня, яких в Івано-Франківську сотні. Та зайшовши всередину, розумієш, це не зовсім так. Усіх відвідувачів тут зустрічають християнським вітанням «Слава Ісусу Христу». Та християнська атмосфера – це не єдина родзинка закладу. На стіні традиційне меню, але поряд з переліком страв жодної цифри. Власники кажуть, зробили це умисно, щоб навіть ті, в кого немає грошей, могли скуштувати у них запашної кави. Можна, будь ласка, два американо з молоком і млинець з... 600, спочатку містяни сприймали таку ініціативу насторожено, розповідають власники. Та згодом звикли і полюбили незвичайну кав'ярню. Заходиш, ти себе відчуваєш дуже вільно, відкрито, приємні досить люди обслуговують. Наталя та Мирослава тут часті гості. Єдине, що було незручно на початку, кажуть, розрахунок. Боялися не додати, тому вирішили визначати середнє арифметичне. Американо там 20 гривень коштує, млинець теж так в районі 20 гривень. Так і розрахуємося. Свої прибутки від такого незвичного бізнесу власники кав'ярні наразі не рахують. Утім, запевняють, випадки, коли клієнти взагалі не розраховуються, поодинокі. Не кожного дня в кошельку в тебе однакова сума грошей. Наприклад, приходячи повз нашу кав'ярню, один день можна попити каву за 10 гривень, якщо ти маєш їх, а другий день можна попити за 20 гривень. Іншого дня можна прийти і сказати, вибачте, у мене сьогодні немає грошей, я так кави хочу. І ми все рівно зробимо ту каву людині просто так. І з такою самою любов'ю. Про створення мережі схожих кав'ярень в Україні власники поки що не задумуються. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Указ про виведення американських військ із Сирії вже підписаний. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела Міністерства оборони. За даними телеканалу, в документі зазначено, як і коли відбуватиметься операція. Додаткових подробиць чиновник не розкривав. Нагадаю, 19 грудня США оголосили про виведення американських військ із Сирії. Президент Дональд Трамп аргументував це рішення перемогою Сполучених Штатів над бойовиками ІДІЛ у цій країні. Також він заявив, що Туреччина і інші держави на Близькому Сході здатні протистояти залишкам ісламської держави в Сирії без підтримки США. Зростає кількість жертв цунамі в Індонезії. Як повідомили в Національному управлінні країни зі стихійних лих, наразі відомо про 281 загиблого. Число поранених перевалило за 1000. Рятувальники досі шукають зниклих безвісти. Ольга Жидецька розкаже більше. Рятувальні роботи в постраждалому регіоні тривають і вдень, і вночі. Надзвичайники та волонтери розбирають завали, розчищають дороги, відновлюють інфраструктуру і шукають людей, яких знесло несамовитими хвилями. У списку зниклих безвісти 30 імен. Напередодні сумна статистика загиблих змінювалася щогодини. Усі місцеві лікарні переповнені. Постраждалих з легкими травмами намагаються якнайшвидше виписати або ж перевести до інших закладів.
Наша лікарня проміжна. Сюди надходять пацієнти зі шпиталів інших рівнів. Зараз у нас 42 постраждалих, і всім їм необхідна допомога спеціалістів. Стихія вдарила по центральній частині архіпелагу у суботу ввечері. Гігантські 20-метрові хвилі ринули на узбережжя, знищивши сотні будинків та машин. Пошкоджені 3,5 сотні суден із десяток готелів. Багато хто з мешканців у цей час був удома. На пляжі саме виступала популярна місцева поп-група, тож зібралося чимало молоді. Концертний майданчик перетворився на пекло. Близько 9:30 вечора до виступу вийшов гурт «Севентін». Аж раптом я побачив воду, що йшла із-за сцени. Сцена розташувалася задом до пляжу, що був десь у 10 метрах. Я кинувся тікати, але вода підхопила мене і понесла. На думку фахівців, причиною цунамі стало виверження вулкану Анак-Кракатау. Індонезія розташована в сейсмонестабільному регіоні. Рухи земної кори тут час від часу провокують смертоносні катаклізми. У вересні через цунамі, спричинене землетрусом, загинуло близько 1,5 тисячі людей. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Податок на пластик. Німецьке місто Тюбінген першим в країні запровадить збір за використання одноразового посуду. Його мають сплачувати магазини, кафе та ресторани швидкого харчування. Схему стягнення міська влада планує розробити вже за кілька місяців і в такий спосіб спонукати до відмови від одноразових предметів через шкідливий вплив відходів на довкілля і зміну клімату. А також залучити додаткові гроші на утилізацію сміття. Нагадаю, з 2021 року ЄС запроваджує заборону на одноразові пластик. Вироби. Британія нарощує запаси харчів і ліків. У такий спосіб країна готується до виходу з ЄС, якщо парламент не підтримає угоду про розлучення. Чим загрожує Брекзит без домовленостей? Світлана Чернецька з Лондона. Менше 100 днів залишається до виходу Британії з Євросоюзу. Тут готуються до Брекзиту майже як до судного дня. Багато британців закуповують продукти про всяк випадок. А уряд обіцяє найближчим часом дати рекомендації щодо того, як громадянам готуватися до дня розриву з ЄС. Річ у тім, що все більш ймовірним стає вихід Британії без угоди. А це означає, що країна просто розірве зв'язки з Європою та опиниться в ізоляції. Лондон хоче бути готовим до всіх можливих сценаріїв, тож навіть армію залучає. Ми поки не отримували жодних офіційних запитів, але у рамках підготовки з надзвичайних ситуацій через Брекзит тримаємо військових у повній бойовій готовності, зокрема й резервістів, щоб у разі необхідності відреагувати швидко. Також уряд забиває державні комори життєво необхідними продуктами. Майже половину харчів Британія завозить із інших країн. Запасаються також і медпрепаратами. Щомісяця сюди надходить близько 40 мільйонів пачок ліків з ЄС. Від безперервного постачання, без перебільшення, залежить життя людей. Якщо говорити про економіку і те, як уникнути перебою з постачанням, то найкраще для Британії – це залишитися членом ЄС. Але ми теж готуємося до Брекзиту без угоди, щоб у такому випадку мінімізувати збитки. Про економічний хаос застерігають і провідні британські бізнес-організації. Серед них Торгово-промислова палата та Федерація малого бізнесу. Вони заявили, що з жахом спостерігають за обговоренням Брекзиту в парламенті. Сподіваються, що угоду з ЄС депутати все ж схвалять і катастрофи вдасться уникнути. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, Британське бюро телеканалу «Інтер». Космічна компанія Ілона Маска SpaceX успішно вивела на орбіту супутник військово-повітряних сил США. Ракета-носій Falcon 9 без пригод стартувала з космодрому на мисі Канаверал у штаті Флорида. Хоча операцію через технічні несправності та погодні умови відкладали вже 4 рази. Цей запуск перший за контрактом із військовим відомством США та водночас 21-й цього року. Різдво із запахом згорілих шин. Попри гучні протести жовтих жилетів, які лихоманять країну більше місяця, французи готуються до найголовнішого свята року. Чи всім воно по кишені? Олена Зоріна дізнавалася. Вона в Парижі. Ілюмінація в переміжку з поліцейськими мигалками і сиренами та ялинки поруч із розтрощеними вітринами і банкоматами. Життя, до якого звикають французи останніми тижнями. Дух Різдва цього року зовсім не той, кажуть французи. Святковий настрій, як пересічним парижанам, так і туристам, зіпсували протести жовтих жилетів. Протестувальники на Єлисейських полях намагаються зайняти тріумфальну арку. Поліція відтискає ухід і йде сльозогінний газ.
Для мене це, як і в Україні, війна. Скоро, гадаю, і в нас буде така революція, як у вас. Тому що люди дуже розлючені. Я залишусь тут, в Парижі, на Різдво, і буду святкувати тут на вулиці. Хоча ціни тут просто божевільні в цей час. Та все ж це головне свято року. Ми любимо Париж, ми любимо Париж. Я справді відчуваю дух Різдва в Парижі. Я щодня влаштовую для дітей шоу, то щодня робитиму їх щасливими. Різдво для пересічного француза вийде дорожче, ніж минулого року, розповідає українка з Чернігова Олена, яка мешкає у Франції вже 4 роки. Все через зростання цін на продукти, та й смачно поїсти французи люблять. Бути устриці, наприклад, це можуть бути всілякі штучки рибні. На головне блюдо дуже часто готують всі французи. Шапон – це спеціальний півень, якого відгодовують лише для різдвяного стола. Бюджет сімейного Різдва потягне майже на мінімальну зарплату. Приблизно це 1000 євро. Подарунки близьким і, звісно, продукти. Близько 300 євро – це точно. Якщо брати блюда такі, як устриці, фуагра, які є, звісно, дуже різдвяними блюдами, то бюджет на 5 чоловік буде підійматися до 500 євро. Із Парижа Олена Зоріна, Даніель Косаковський, подробиці телеканал «Інтер». 4 мільйони вогнів перетворили хорватський маєток на різдвяну казку. Світлові тунелі, химерні фігури, святкові символи прикрашають сімейний парк Салала-Айленд, розташований у селі Грабовиця. Усе це диво виросло з дитячої мрії господаря, який через бідність у дитинстві не мав до Різдва подарунків і прикрас. На початку 2000-х чоловік узявся розбудовувати батьківський спадок і тепер помилуватися видовищем щороку приїздить близько 10 тисяч туристів. Ми запитували наших відвідувачів, чи подобається їм, і вони казали, що в захваті спеціально приїхали подивитися на вогняне диво. Запитували, чи влаштуємо ми таке ж саме видовище наступного року. І ми пообіцяли, так, буде 100 тисяч вогнів. Загалом за ці роки ми вийшли вже на 4 мільйони вогників. Собака і білий ведмідь заприязнилися на Алясці. Знайомство і розваги тварин зафільмував господар пса. На відео собака уважно обнюхує ведмежа, а тоді починає бігати навколо нього і запрошувати до забавляння. Ведмідь виявився вельми добродушним і погодився розважити чотирилапого грою у квача. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олександр Васильченко. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.